Сумські школи з поточного року розпочинають новий етап освітньої реформи. Законом передбачено всі процеси трансформації завершити до 2027 року. Як це має виглядати? Початкова школа – 1-4 класи, базова середня освіта – це гімназії, 5-9 класи, ліцеї – 10-12 класи. Міська влада каже, процес незворотній. Згідно бюджетного кодексу, стаття 103, примітка 2, розподіл коштів будуть надходити на початкові школи, гімназії і ліцеї. Тобто, якщо ми до 2027 року не зробимо оптимізацію мережі закладів освіти, то відповідні заклади загальної середньої освіти залишаться без фінансування. Координаційна рада опрацювала всі відомості по школах кожного мікрорайону, визначили школи початкова, гімназія, ліцей, наприклад, район Кондратєва. Перша школа – це ліцей з початковою школою, друга школа чуть-чуть нижче, да, вона буде ліцей без початкової школи, і поруч будуть у нас дві гімназії – третя та четверта школа. Це по цьому мікрорайону. Великий мікрорайон, колись Курський, освітньо виглядатиме так. По проспекту Перемоги ми розуміємо, що є, хоч там і мікрорайон Добровільний є прив'язаний, він також зачіпається мікрорайони, але на проспекту Добровільному у нас є два заклади. Це Сумська, тобто зараз на даний це загальна освітня школа 22 і спеціалізована школа номер 7. Враховуючи їхні навантаження, класи, профільність і засідання Координаційної ради, було такі ж прийняте рішення, що 22 школа трансформується в Сумську гімназію номер 22, тобто вона не буде ліцеєм, з 1 по 9 рік там навчання буде, і 7 школа спеціалізована трансформується в Сумський ліцей номер 7, якщо як тут на слайді, з початкової школи. Тому що там є потужна база, ви знаєте, що 7 школа – це одна з найбільших шкіл в Україні, да, туди якби, багато що зроблено, і вона потужна, і має якби, взагалі тобто, і по навантаженню найбільша, 1996 учнів, тобто дуже велика школа. Там зараз, якщо воно відомо, зроблено і підвальне приміщення, тобто і ремонт, і утеплення. Тобто цей заклад буде сумським ліцеєм з початкової школи. Деякі школи планують об'єднати. 13-та і 15-та школи в майбутньому, це теж буде винесено на Координаційну раду, будуть об'єднані і буде сумський ліцей номер 15 з початковою школою, з об'єднанням з 13-ї школи. Тобто це такий процес, який буде також у 26-му там році, тобто там в перспективному плані це в принципі прописано, але тобто, таке буде об'єднання. У 24-му році також об'єднання 8-ї школи з класичної гімназії. І класична гімназія за своїми напрацюваннями пропонується і перетворення в науковий ліцей. Старт реформи у Сумах гучний. Перша гімназія і 10-та школа на базі 10-ї. Вже є невдоволення таким рішенням, але реформу не обминути, кажуть посадовці. У нас 12-та школа так само буде ліцеєм, тільки але з початковою ланкою. А на базі 10-ї школи буде потужний ліцей без початкової ланки. І відповідно з виведенням початкової ланки звільняються місця для того, щоб поповнити 5-11 класами. Щодо реорганізації 10-ї школи, жодна дитина, жодний вчитель не буде поза бортом, як це говорять. Вони всі будуть навчалися і навчатимуться. І поза увагою. Вчителі так само, якщо діти залишаються, вчителі відповідно так само залишаються. Ніхто не буде звільнятися. Нікого, тільки в проєкті рішення чітко прописано. Ті посади по штатному розпису, які будуть подвоюватися. По штатному розпису я вже говорила, які йдуть посади. Бухгалтерія, обслуговуючий персонал – це ці посади, всі. Не може бути два директора, там, 25 заступників, там ще щось. Підштовхує до реформування і саме життя, а точніше демографічна ситуація. Ситуація у нас зараз така напружена, по дітях всі чудово знають, що війна і багато дітей зараз пробувають навчання в онлайн-режимі, тобто перебуваючи за кордоном, і ситуація навіть по набору перших класів, вона вкрай, скажімо, не то, що там критична, але вона у нас динамічно знижається вниз. Ми, починаючи з 21-го року, у нас було по мережі 110 перших класів, зараз у нас у 22-му році 91, і у 23-му році, побачимо, що буде у 23-му році, розуміємо, що це буде
точно не 91. Тобто саме по собі набор перших класів вже, ну, то якби під великим таким маленьким питанням. Також це відповідно до цієї оптимізації звертається увага на те, що повинні бути повноцінні класи. Да, є формула, за якою ви знаєте, що розраховується субвенція, яка оплачується заробітна плата працівниками. Тобто класи повинні бути у нас по 27 учнів, внушевські по 25, всі інші класи по 27. Тобто некомплектних класів не повинно бути. Всі ці некомплектні класи – це навантаження на місцевий бюджет, тобто або доплати якісь, або дотації. Тобто субвенція розраховується на завантаження певних класів. Начальниця управління освіти і науки вважає, для дітей такий поділ на гімназії і ліцеї піде тільки в плюс. Для дітей це буде вибір, тому що в початкових класах вже видно здібності дитини до того чи іншого предмета. І відповідно кожний вже буде вибирати, чи потрібно профіль математичний, чи потрібно профіль гуманітарний. І як ми вже сказали, що ліцей не прив'язаний до мікрорайону, тобто діти вони можуть вступити і стати учнем будь-якого ліцея. Посадовці говорять, 2023 рік – перехідний час для остаточного доопрацювання всіх спірних питань. 2024 вже буде роком чітких і безкомпромісних дій. Фінал освітньої реформи – 1 вересня 2027.